встигла команда «Наш Лаваш» відчути сповна смак своєї перемоги, як на учасників її очікувала наступна гра. Але вже у якості глядачів. На Кубці володарів Кубка Харківської відкритої міської молодіжної ліги КВК виступала вірменська команда «Джан» – команда з досвідом і з численними перемогами в арсеналі. Чоловік і птиця. Арменчик на свідання зібрався. Штани надів, налакірувався. Девушки свої сказали, іду моя цариця. І пішов чоловік і птиця, чоловік і птиця. Ви здіваєтесь? Мораль можна? Мораль! Армен Павлин! И как среднестатистическая такая птица, все харахарится и харахарится. Ну прям человек и птица, человек. Так, идите сюда! У цьому кубці конкуренція дійсно серйозна, усе по-дорослому. 15 суперників, як професіоналів, так і аматорів. І у кожного свій стиль, манера, подача. Але збірній вірмен України вдалося виділитися і здобути цей трофей. Кубок володарів кубку отримала команда «Джан». І це вже друга вірменська перемога у КВК за останній тиждень. Всегда непредсказуемо будет, смешно или не смешно. И мы всегда выходим и думаем, ну как бы вот смешно бы было. Вот. Но мы беремся за посох, и все становится смешно. Мы сборная армян Украины. Сборная, по-моему, сколько? 3-4 команды уже у нас вот в одной команде. Команды под таким названием играем буквально вот полгодика. До этого мы назывались «Голый завтрак». Так вот, да. Тоже колоритненько. Выигрываем потихоньку, накапливаем материал. Стараемся писать шутки. Откуда ребята? Ребята у нас вот Харьков, Киев, Луганск. Да, Луганск тоже здесь, вот, да. Что дальше? Много людей. Кировоград у нас тоже люди есть, как бы. Просто не все приехали, к сожалению. Можливо, команда «Наш Лаваш» з часом об'єднається з командою «Джан» і стане частиною збірної вірмен України, але обидві команди зберігають інтригу і поки тримають це у секреті.